музичному училищі імені Владислава Заремби навчається понад 250 студентів, і більша частина з них не місцеві. Тому проблеми з житлом музиканти починають вирішувати вже в юнацькому віці. Ті, що місцеві, то вони живуть по домам, а ті, що приїжджають сюди, то звичайно, вони шукають квартири, деколи нема квартир, деякі живуть шестеро в одній кімнаті. На заваді у поселенні студентам-музикантам стають часто й особливості обраного фаху. У нас така специфіка, інструмент, треба займатися. Не кожен хазяїн хоче, щоб в нього грали чи співали. Тому ми чекали цей гуртожиток дуже-дуже довго. Зводити гуртожиток для училища на вулиці Прибузькій почали ще на початку 90-х. Однак омріяна будівля перетворилася на довгобуд. Сам корпус гуртожитку, він був не на цьому місці, він був трошечки далі, де будується на даний момент часу житловий будинок. Він був добудований до рівня 4-го, мені так здається, поверху, і це будівництво на тривалий час було закинуто. Та будівля, яка передбачалась під гуртожиток, була розібрана. Кілька років тому землю, де мав бути гуртожиток, віддали будівельній компанії для зведення багатоповерхівки. Хоча відповідно до проекту 20-річної давності тут передбачалося будівництво цілого комплексу музичного училища. І лише цьогоріч вдалося знайти компроміс між державницькими інтересами і приватним бізнесом. Будівельна компанія збудувала гуртожиток за власний кошт, а ще поставила під станцію котельні. Ця будівля звелася з нуля в досить короткий термін, дуже в короткий термін. Ми, в принципі, на очах спостерігали, як воно вибудовується поверх за поверхом. Сподіваємося, що ці стіни стануть прихистком не тільки для проживання дітей, але дадуть їм можливість ще в більшій мірі віддаватися своєму інструменту. Тепер залишилося подбати про інтер'єр, щоб уже у січні ці поки що порожні кімнати наповнилися дітьми та музикою. Будівництво ж нового навчального корпусу, який зовсім поруч біля гуртожитку, обіцяють завершити наступного року.